Двоє кріпаків з Черкащини змогли викупити себе та своїх рідних з неволі і стати магнатами. А їхній нащадок став міським головою Одеси та дав місту небачений до того розвиток. Селяни-кріпаки Федір Семеренко та Михайло Яхненко мешкали у містечку Сміла на початку 1800-х. Федір працював на графа Воронцова, Михайло – на графа Самойлова. Михайло займався шкірою, худобою і ремонтом взуття та на зароблені гроші викупив себе і родину з неволі. Федір у цей час домігся дозволу на оренду млинів і разом з Михайлом почав торгувати борошном. І так успішно, що за кілька років Федір теж викупив себе та рідних з кріпацтва. Після цього разом із синами Михайла відкрив магазини з великими складами у Харкові та Києві. Найкраще ж справи йшли у портовій Одесі. Звідти вдавалося продавати товар за кордон. За 20 років підприємці освоїли новий шлях, побудували мережу цукрових заводів, але до цього ще й поріднилися. Федір Семеренко одружився з донькою Михайла Анастасією. Їхні сини Платон і Василь, коли подорослішали, стали новим диханням родинної справи. Молоді Семеренки, навчаючись у Парижі, привезли з Франції нові технології. Це дозволило переобладнати старі заводи та побудувати нові, створивши цілу мережу. А їхній завод у Городищі на Черкащині став найбільшим цукровим підприємством у Російській імперії. У 1859-му у Городищі Платон зустрівся з Тарасом Шевченком. Незабаром чоловік викупить цілий тираж Кобзаря і цим врятує поета від безгрошів'я. А його брат Василь стипендіював Лесю Українку, Павла Чубинського та Михайла Драгоманова. У середині 1800-х на бізнесі Семеренків-Яхненків позначилась економічна криза. Накопичувалися борги, кредити, а в середині компанії стався розкол. Та Платон і його син Левко знайшли себе в новій справі – садівництві. До речі, саме тоді Левко Семеренко вивів сорт зелених яблук, відомий кожному українцю. Їх назвав Семеренко на честь свого роду та, зокрема, батька. Славну ж родинну історію Яхненків продовжив онук Михайла Семен. Він зосередився на громадській діяльності та багато років обирався гласним міської думи Одеси. А впродовж 1860-1863 років обіймав посаду міського голови. За його правління Одеса розквітла. Замість канав з'явилися дренажні стоки, а замість пилу та бруду на вулицях проклали мостові. На вулицях з'явилося газове освітлення, що на той час було рідкістю навіть для великих міст. Семен побудував новий водогін з Дністра, завдяки чому в Одесі з'явилася якісна питна вода. А ще за власні кошти звів бетонний водосток на Думській площі. Тодішнього міського голову в Одесі шанують і сьогодні. Його ім'я носить одна з вулиць міста. А історія династії Яхненків-Семеренків є прикладом жаги українців до свободи і хисту до бізнесу.